От зараз наразі проводяться земляні роботи в межах капітального ремонту в СМТ Вітівці, і у напрямку далі туди до Тернополя буде теж проводитися далі поточний середній ремонт цього року. І Тещин Язик цьогоріч ми теж завершуємо там капітальний ремонт. Була відремонтована ділянка до містка, укладено було нижній шар. Тепер укладається середній шар, ще буде укладено верхній шар покриття. І далі за містком теж розпочинається, далі проводиться капітальний ремонт. Влаштовується третя смуга на підйом. Наразі там проводяться теж підготовчі земляні роботи.